Спускай. Да, да. Заряжай. Есть? Заряжай. У мене є. Ага. Вона буде легенька, дуже не замот. І сірий зразу спускай. Не держи її. Щоб не била мене по спині. Хорош, не натягуй, хорош. Та кажу, спускай сразу, що ти граєшся зо мною? Ой, Сергій. Давай, давай, давай. Заряжай. Вітя, і сразу приспускай, дуже не заряджай. Давай, дубль 2. Есть. Готов? Хорош. Давай, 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 давай.
Заряджай. А? Готов? Последнє, хтось кидав верхушку на пам'ять. Вітя, ти поки дивися на сучок ліг. Ні, нормально. Да? Це не вірка, Валік, воно перебав. Да? Я тобі вірю, Віталій. Ой, Віталій, я тобі вірю. Заряджай. Та дуже не треба, Віталь. Та руками не треба, ну нам кольця не накидай, спускай сразу швидко. Готов? Хорош. Есть. Ні, невелика. Сразу підспускай. Готов? Стоп! Сейчас застряну. Резче спускай просто. Туди, на пам'ять. Та там до пам'ятників не все. Хорош. Заряжай.
Давай. Стряло, да, як коп'ю. Что, последний спуск, а потом целиком вложим, да? Это между памятником куда? В сторону машин.
Що Вітя, цю вірьовку, мабуть, змотуй теж.